«Мамо, привіт! Пам'ятаєш, коли я був маленький, ти подарувала мені такий омріяний набір солдатиків та техніки. Я не випускав його з рук, обороняв їм інші іграшки. І пообіцяв тоді, що коли виросту, обов'язково стану таким же хоробрим і незламним. Я виконав свою обіцянку, мамо. Я вступив до лав Збройних сил України. І відважно бороню кордони нашої держави. Я захищаю тебе і нашу країну. І я пишаюсь цим. Я відчуваю твою таку необхідну мені підтримку навіть на далекій відстані. Я скоро повернусь. Ми всі повернемось і будемо жити під мирним небом. З Днем Збройних Сил України. 30 років на варті незалежності.